Спільнота «Одеса Бізнес Клаб» розпочала проект з дослідження, переосмислення та трансформації одеських міфів. Його мета – створення комунікаційної платформи для об'єднання зусиль експертів та активної громадськості. Проєкт якраз реалізується як, знаєте, така спроба взагалі систематизувати всі наші проблеми, зібрати виклики, зрозуміти взагалі процеси деколонізації, які відбуваються зараз у нас. Тому що, коли ми говоримо деколонізація, ми маємо на увазі там Російську імперію, а насправді Одеса переживала 5 імперій. Кожна залишила свій слід. Україна на національному рівні має багато цікавих міфів, важливих міфів, позитивних. В Одесі їх значно менше. У нас так вийшло, що ми спростовуємо, доказуючи, так, переконуючи всіх, що ми не там не кримінальна столиця, що ми не ватники, не сєпари. Розумієте, у нас такі зворотні міфи. Проект має на меті провести низку соціальних досліджень, в фокусі яких будуть уявлення про деякі міфи саме місцевого населення, як Одеси, так і інших міст нашої держави. Самоідентифікацію містян, враховуючи геополітичне положення регіону, причини створення та перекручування реальних історичних фактів та наполегливе проникнення їх у свідомість українців. Ми маємо обговорити ті міфи, які були нав'язані Одесі, ну, на мою особисту думку, не одеситами і не в Одесі вигаданими, просто вони тут мали певних своїх провідників до 14-го року, до великого вторгнення. Зараз вони потихеньку випаровуються, як роса на сонці, да, як нас кажуть. Ну, в першу чергу, це про те, що Одеса – русський город. Одеса ще в 91-му році показала свій вибір. Підтвердили його в 14-му, остаточно його підтвердили в 22-му році. Спотворення історичних фактів, нав'язування неіснуючих подій, проштовхування проросійських наративів у всі шпарини – від підручників у школах до екскурсійних програм для туристів – усе це багато років служило на руку окупантові. Тож наразі задача і ціль таких проєктів – відчистити від бруду справжність нашої держави, не дати ворогові продовжувати впливати на уми українців. Ми мали на меті дослідити історію, консолідувати її по напрямках, по галузях, індустріях та навіть по національностях для того, щоб надати інформацію з приводу мультикультурності нашого міста. Тому ми хочемо знати про уявлення одеситів, про Одесу та одеський міф, також уявлення великих українських міст Дніпро, Київ, Львів саме про Одесу, як вони її бачать, які саме міфи та наративи є найбільш поширеними на національному та локальному рівні. Таких міфів, які повинні були не лише впливати на думку містян, а й підштовхувати їх до відповідних політичних вподобань та покірності владі, на жаль, дуже багато. Їх розвіювання стало активним вже під час російсько-української війни, коли ми, українці, почали втрачати рідні землі, домівки, ідентичність саме через розповсюдження гасел окупантів від «України ніколи не існувало», її вигадав Ленін, «Чорне море викопали», «Гойда», до спотворення самого розуміння Русі. На прикладі викладання історії вже і на тимчасово окупованих територіях, де Київську Русь створила Московія. Незважаючи навіть на різницю появи цих держав в майже 4 століття, тільки навпаки.